У кожного свій фронт. Поки на передовій нас захищають армійці, то далі по всій країні працюють волонтери, медики, комунальники, зв'язківці. І взагалі всі, хто просто добре робить свою роботу. Жертвують здоров'ям, сном, спокоєм, але роблять це все одно заради перемоги України. Ці герої серед нас. Сьогоднішня наша розповідь про банківських працівників, співробітників Приватбанку, які під час війни теж виконували свою роботу, аби гроші були в усіх. У військових і пенсіонерів. Вони працювали на блокпостах та позиціях, перепливали на човнах річки заради роботи, виїжджали до евакуйованих людей, щоб оформити їм допомогу. Вони не проходили повз тих, хто потребував допомоги, і тому деколи ставали героями неймовірних життєвих сюжетів, розповідає Оксана Михайлова. Тут досі вибиті вікна і посічені осколками стіни. Але ірпінське відділення банку запрацювало. Хоча в пам'яті досі перші дні вторгнення. Бачили, як нічні ці обстріли були, яке зарево було над Гостомелем, як наші хлопці боронили Гостомель. Це не передати словами. Свою родину Іван повіз до Сквири, там вступив до тероборони. Якось йому зателефонували з керівництва банку і запропонували спецзавдання. Попереджаю, що це буде військовим. Я кажу, без вагань кажу, ну так, а чого ні? Треба робити, допомагати нашій армії. Військовим, які в перші ж дні кинулися захищати, потрібні були зарплатні картки. Це було нагальне питання, щоб видати ці картки, щоб успішні були зарахування на ці картки, і щоб військові могли ці кошти, наприклад, там передати на родичів. Іванові довелося їх видавати прямо на позиціях. Ми приїжджаємо в поле, бачу, хлопці працюють, риють окопи. Звісно, в таких умовах швидкісний інтернет – це мрія, але є завдання. Включив на інтернет на мобільному телефоні, взяв планшет і пішов до хлопців видавати карти. Хлопці були здивовані, як це, ну, як, видаєш з картою, вона одразу активна. Ну, отак кажу. Що військові найперша ціль і мимоволі під роздачу може потрапити і він, Іван не думав. Кожен на своєму фронті. Ми на фінансовому фронті. Якщо скажуть, що треба військовий фронт, перейду в військовий фронт. Ми на своїй землі, ми її будемо захищати. А колега Івана з Фастова, Анна, виконуючи свою роботу, знайшла людину, яку вважали безвісти зниклою півтора місяці. Та все по порядку. Перший тиждень повномасштабного вторгнення. Ірпінь здригається від вибухів. Жінки з родини Тарасенків вирішили виїжджати. Голова сім'ї навідріз відмовився і залишився. Сказав, що я буду тут, в Ірпіні. До нього приходили волонтери, приносили їжу, воду, все. Ми були наче постійно на зв'язку. Аж раптом 12 березня, коли світом розліталися фото евакуації з легендарного Романівського моста, Тетяна Петрівна з донькою побачили серед евакуйованих і свого чоловіка. Буквально на наступний день син з зятем поїхали на вокзал, обійшли все, не знайшли. Чоловік погано бачить, тому мобільного не мав ніколи, а всі важливі номери тримав записані на папірці, на пам'ять не знав. У нього завжди були на листочку всі телефони мій і всіх дітей, всіх трьох дітей. Та під час евакуації чоловіка вів один військовий, а сумку з речами та всіма номерами несла інша людина. І вони загубилися. І так чоловік зник для всіх. Повернутися в Ірпінь не міг, бо ще місяць йшли бої, а потім територію розміновували. Зателефонували всі лікарні, які можливо, куди довозили. Далі людина зникла. Він не зник, ну от нема зв'язку. Так минуло півтора місяці. Тим часом Анну на іншому кінці Київщини відправили до одного з місцевих будинків прихистку, щоб оформила грошову допомогу евакуйованим. Він не пам'ятав жодних контактів всіх своїх рідних. Було боляче дивитися, як плаче сивий чоловік. Це був той самий Микола Іванович. Розпитавши в чоловіка дані про рідних, Анна через доступну систему знайшла номер дружини. Було багато сліз, було багато щирих емоцій, тому що цього чоловіка, як з'ясувалося, вже понад півтора місяця розшукували його рідні і не могли знайти. Анна щаслива, що просто, виконуючи свою роботу, повернула батька, дідуся і чоловіка родині. Я бачила, що цей чоловік був дуже засмучений, він дуже переживав, він дуже сильно плакав і дякував нашому відділенню. Ми бачили підтримку людей, підтримку всіх, постили, ну, і всім миром знайшли. Оксана Михайлова, Дмитро Матвієнко та Дмитро Кобзар. Факти СІТВ. Єдині новини.